Друзі, вітаю! На YouTube-каналі Independent Politics протягом останнього тижня відбулись оновлення відеоматеріалів. Нові відео пов'язані з такими ключовими темами, як перемовини в Саудівській Аравії щодо України, можлива відставка міністра оборони Резнікова, дипломатичний скандал між Україною та Польщею, обшуків нардепа Дубінського, нові кримінальні провадження проти Трампа та інші відео. Закликаю усіх їх переглянути, поставити їм вподобайку, прокоментувати їх, а також поділитись ними із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube-канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Гарного всім вечора!